Ми ще не в студії дізналися, що нам також потрібно ще прокидатися, тому що ми зовсім трішечки, але спимо. Ось, але нам допомагають інколи прокидатися найкраще не будильники, не всякі півники, а саме діти. Тому ми в студії запросили до нас сьогодні Олександра Щербина, власниця приватного дитячого будиночку, дитячого садочку «Кідс Парк», психолог, співзасновниця спільноти, що об'єднує жінок та мам. Доброго ранку. Доброго ранку. Надіюся, ви прокинулися. Так, у мене також вдома є два будильнички, які мене сьогодні дуже рано розбудили. Це прекрасно. Ми сьогодні якраз будемо говорити на тему дітей. Ви не переживайте, спілкуйтеся так, як вам зручно. Ми взагалі відкриті до комунікації і маємо до вас такі найцікавіші, найключі, такі вагомі запитання. Ну, так, розпочнемо з того, що взагалі приватний дитячий садочок, він все одно ж чимось відрізняється від державного. І батьки часто мають запитання, а куди краще віддати свою дитину? Чи могли б ви пояснити, в чому ось ця різниця і чому, наприклад, зараз батьки починають, ну, частіше обирати саме приватні будиночки дитячі? Так, ну для мене взагалі дуже велика радість, що зараз в Україні галузь такої приватної освіти, вона дуже розвивається, і дійсно, ну, якість приватної освіти, ми повинні розуміти, що вона відрізняється від державної. Ну, по-перше, це бізнес, і ми, як власники бізнесу, ми взагалі дуже хочемо зробити цей бізнес максимально приємним, максимально лояльним до клієнтів, зробити все, щоб до нас йшли дітки та їх батьки. Тому дійсно різниця велика, і про це можна говорити дуже довго. Так давайте і поговоримо. Ну, цікавий момент, просто, наприклад, якщо говорити про державні, ми знаємо, що там великі групки дітей набираються. Ну, як я розумію, в приватних набагато менше. Ну, якщо конкретно, це так, це кількість дітей у групах, це кількість вихователей, що працюють з дітками, це певна освіта вихователей, яка проходить, ну, не тільки там державна, а це різні курси, різні інноваційні програми, які ми проводимо з нашими вихователями, щоб вони постійно розвивалися і мали можливість надати дійсно послугу високого рівня. Тобто ви берете ще і робите якісь певні курси для своїх вихователів? Так, звісно. Тобто постійне навчання ще для ваших вихователів, правильно? Ну, взагалі, професія викладача, вихователя – це постійне навчання. І ми, як, ну, я як власниця садочку, в який ходять і мої дітки також, звісно, для нас постійна освіта – це, ну, це такий вже, це норма. І, ну, ще які моменти, це харчування п'ятиразове, яке також ми, ну, дуже піклуємося про те, щоб воно було здорове. Це індивідуальний підхід до дитини, тому що навіть з приводу харчування в нас є різні програми для дітей, що мають алергії, що мають там непереносимості, та або які просто не хочуть вживати деякі продукти в сім'ї. Тобто у нас і по харчуванню, і по всім іншим послугам є такий індивідуальний підхід. Ну, тому, звісно, я вважаю, що приватна освіта – це… А ось ще цікавий момент, знаєте, зараз дуже популярно, що діти з маленького віку починають там вивчати якісь мови. І я знаю, дуже популярно в деяких садочках, от прямо з 2-3 років вчать англійський. Наприклад, ви на чому надаєте перевагу? Можливо, у вас є якісь там свої відкриття? Ну, в нас також садочок з поглибленим вивченням англійської мови. В нас англійська мова, заняття приходить кожного дня. Ну, це маленькі заняття, в діток взагалі заняття 15-20 хвилин. Так, і це ми навчаємося по кембриджській програмі, це дуже інтерактивна така програма, і навіть дітки двох років, ну, це дуже класний вік взагалі почати навчання іноземних мов. І є така теорія, ну, це навіть не теорія, це вже досвід, що чим раніше починає дитина вивчати мову, тим вільніше вона у дорослому житті володіє. Тому що діти, вони ще як губка все так, поглинають вони, собі, вони, і вони тому такий результат. Тому в нас навіть дворічки, котрі ще не розмовляють взагалі, ні українською, ні російською, але наприкінці там першого року вони там починають перші слова, і вони вже кажуть українською і також англійською, повторюють ці слова. Це вже...
Не здається вам, що це перенавантаження дітей в такому віці? Знаєте, є категорія батьків, які кажуть, що це круто, нехай раніше розпочинає, а інколи кажуть, ну вони ще діти, ну хай побавляться, ну чому їх грузити? В нас програма побудована таким чином, щоб для кожної вікової групи це певна програма зі своїми потужностями в плані навантаження. Тому це навантаження, тому що це приходить у грі. Це дуже цікаво. Це не те, що вони там сіли, знаєте, і займаються. Наприклад, за 20 хвилин заняття вони близько 8 разів змінюють вид діяльності, змінюють локацію. Тобто вони там посиділи за столиками, потім на килимку щось пограли, потім в них там танці, якась там руханка, потім вони подивилися на великому екрані там якісь такі спеціальні мультики, що, це з приводу англійської, да, яка там пісеньки попіла. Тобто це для них така розвага, але в ході якої вони ще й навчаються. Тому це круто. Мені здається, деякі дорослі теж так, знаєш, хочуть, щоб на роботі було. Я і відео. Я вже захотів у вас садочок поспівати, потанцювати. І потім ще погодуть, і пішов спати в 3 часа дня. Ну, сьогодні так і зробиш після ефіру, о 3-й спати. В мене взагалі постійне бажання бути клієнтом мого садочку, бути дитиною, яка прийшла, і над якою поїли, потім поспали на красивих кроватках, потім там погралися. Так, це дійсно таке мрія для дорослої людини. Працювати із дітьми – це досить складно, тому потрібно бути якось психологічно підготовленим, тому що діти, вони просто шило, ви ж знаєте, вони бігають, і їх вгамувати досить важко. Як контролювати дітей, так, щоб вони слухалися? Психологічна підготовка взагалі нужна, потрібна людям, які народжують дитину, так, тому що до цього готовим бути неможливо. Всі мами знають, що коли дитина з'являється, перевертається життя. І я також на власному досвіді знаю, що для власника садочку, коли ми йдемо в цей бізнес, у нас є якісь там рожеві окуляри, що це буде такий красивий бізнес, діточки там, це ми так малюємо собі, по одному, але коли потім ми діточки стикаємося, малюють по ваших стінах. навіть діло не в самих діточках, а в тому, що це дійсно дуже велика відповідальність. Це такий непростий бізнес з різних боків, про це можна говорити. Так, діточки, так, вони потребують постійного, їх не треба, як ви сказали, там стримувати, так, їх треба зацікавлювати. Тобто, щоб вони слухалися, їм повинно бути завжди цікаво, і також вони повинні відчувати такий внутрішній внутрішній стержень людини, яка працює з групою. Тому це дуже важливо. І саме команда, саме люди, які працюють з дітками, вони і створюють оцю привабливість приватної освіти, як на мій погляд. Тому для мене мій бізнес – це на 90% це моя команда, в яку я дуже вкладаю, яку я дуже люблю. І яка дійсно крута. А ось цікавий момент. Як взагалі до вас прийшла ідея створити такий садочок? Скільки ви вже існуєте? Садочок існує вже 8-й рік. Напевно, прийшла такий ідея... Такий вагомий вік. Це, знаєте, вже така доросла дитина. Так. Тому ми проходили також різні етапи дорослішання і нашого розвитку. І були, чесно скажу, що в мене були десь на 2-3 рік існування такі навіть думки, що це дуже складно. І з приводу державного регулювання, і з приводу взаємодії з матусями, які іноді дуже тривожні, так? А приватна освіта, вона ж, ми не можемо сказати там так, нас там щось, йди там, тому що мені не подобається там спілкуватися. Хоче називається. Звісно, ми також, у нас є свої правила і надалі, але це такий клієнтський бізнес, де постійна взаємодія, і це іноді виснажує. Але зараз я вже навчилася до цього відноситися так професійно, дуже спокійно, і я розумію, що ми робимо круту справу, що в нас класний бізнес, класний підхід, і тому це простіше. А як до мене прийшла думка, взагалі, напевно, як до багатьох, коли в мене з'явилася перша моя дитина, і я вирішила, що я би хотіла змінити вид діяльності і
присвятити себе такій діяльності, яка була б корисна і не тільки для суспільства, а ще й для мене, для моєї дитини, для моєї сім'ї. Це була, ну, така перша ідея, а потім я відчула, що це дуже цікаво, що це не тільки бізнес, що таке велике натхнення, і це, напевно, місія, тому що, ну, дійсно, люди, які працюють з дітьми, це треба мати місію. Це неможливо робити, ну, тому що треба, так? Це найкращі вихователі, найкращі там вчителі, це такі ідейні люди, які, ну, просто не можуть без цього, які просто обожнюють дітей і вкладаються на всі 100. Угу. А ось тут ще цікавий момент з'явився. Олеся. Так, мені здається, досить цікавий момент. Якщо не помиляюся, це у Франції є така практика, що перші 3 години безкоштовно, а далі доплачується у державних. Години безкоштовно та відвідування садочку? Так, а далі, якщо ти хочеш, щоб твоя дитина розвивалася, в цілий день там було, потрібно вже доплачувати. Ага. Як ви ставитесь до такої практики? Чи в нас таке взагалі можливо? Ну, якщо це має на увазі дитина, яка вперше приходить до садочку, чи це постійно? Ні, на постійній основі. На постійній основі. Ну, я не чула, чесно кажучи, про таке. Ну, я вважаю, що це власник бізнесу завжди вирішує, як йому найкраще робити свій бізнес привабливим для клієнтів. Тому в нас, наприклад, є там перші декілька днів також безкоштовні для дитини, щоб вона могла прийти разом з батьками, подивитися, спробувати, чи подобається, подивитися на вихователі. Ми, ну, також на відміну від державного садочку, ви знаєте, що там дитину ти приводиш, і ти не можеш заходити з дитиною до групи. Там просто зачиняються двері, і все, ти віддаєш. Це, що там відбувається садочку, залишається садочку. Якийсь бійцівський клуб. Я вважаю, що одна з найголовніших таких різниць, це в тому, що ми абсолютно відкриті до батьків, вони можуть заходити, бути в групі, спілкуватися з вихователями, і в нас є онлайн-відеонагляд, тому вони в будь-який момент можуть подивитися, що робить дитина, як з нею спілкуються. І, ну, це... Хотів би запитати якраз саме про виховний момент. В кожній групі, в кожному садочку знайдеться такий башкетник, який буде впливати досить погано на групу. Можливо, не слухатися вихователів. Як ви проводите якісь певні виховні моменти, щоб дитина починала все-таки слухатись? Так, дійсно, це таке, знаєте, золотий стандарт. Навіть коли одна там дитина, ну, з якихось причин така, ну, скажімо, хуліган, так, він вже не ходить там в садочок, то на його місце прийде також інша дитина, яка там щось не слухається чи робить якісь дії. Ну, треба ж робити заміну, відповідно ж. Так, заміна. Тому дійсно ми постійно стикаємося, дітки всі різні, у всіх різні, різне виховання, різний характер. І в нас є навіть для вихователів прописані такі правила, що ми робимо, в яких ситуаціях, такі скрипти. Майже не всі ситуації за 8 років, ці ситуації в нас доповнюються. Ну, перше, що ми робимо, це ми спілкуємося. Ми в нашому садочку ми дуже розвиваємо емоційний інтелект дитини. Тому емоційний інтелект – це що? Це розуміння своїх почуттів. Розуміння, щоб дитина розуміла, тому що багато агресії у дітей, в них виходить з того, що вони не можуть, просто ще не можуть словами, вони не вміють якось виражати свої емоції, тому в них виникає агресія. І тому, коли дітки там можуть посваритися чи побитися навіть, чи якісь моменти, вихователь завжди пояснює дитині, що зараз з ним відбулося. Вони в процесі розмови говорять про те, що він зараз відчуває, які могли бути наслідки цих дій. Тобто у сучасних підходах до освіти і до впливу на дитину ми маємо такі глибокі розмови емоційні з підкресленням почуттів і наслідків дії. І це дійсно не відразу, так? Звісно, легше там накричати на дитину чи поставити в кут, так, як це робили там, але дійсно ось цей підхід, він, можливо, не такий швидкий, але він дійсно екологічний для дитини і результативний.
А от знаєте, є от таке ще питання. От я обожнюю заходити в Інстаграм і бачити, як оце діти у блогерів плачуть, не хочуть йти в садочок. І це найрозповсюдженіша така проблема. От не хочуть йти в садочок і все. От як батькам, знаєте, підготувати дитину до того, що це не страшно, що це нормально. І можливо якось і батькам налаштуватися на те, що ну не потрібно там, умовно кажучи, йти на поводі у дитини. Чи могли б ви вже і як мама, і як саме власниця дитячого садочку відкрити нам цей секрет? Взагалі-то секрету ніякого немає, і я ну, наш садочок і себе вважаю таким експертом саме в адаптації дитини до садочку. Але, на жаль, немає такої швидкої пігулки чи рівної палички, і це дуже індивідуально. Є дітки, котрі приходять до садочку, і вони біжать до вихователів, вони радіють, вони взагалі та мама пока. А є дітки, котрі дуже прив'язані до мами, котрі ну це вже залежить від характеру, від психологічного зв'язку між тут мамою. Просто питання: це від дітей залежить, чи це від вихователів залежить? Знаєте, ось ну звісно, від вихователя теж багато дуже залежить, але ми завжди батькам кажемо, що ви повинні бути готові, що ну для дитини вона приходить в нове середовище. Ну це навіть яке б це середовище не було лояльне до дитини, так це все одно це ну невеликий стрес, або для деяких дітей великий, тому що для деяких дітей сепарація від мами, вони це дуже переживають. Звісно, наша задача як садочку зробити цей перехід максимально таким м'яким до дитини. Ми там не залишаємо дитину плакати. Ми постійно питаємося її відволікти, заграти, так? Ми постійно кажемо про маму, що вона прийде. Ми там ну, в нас є там свої такі фішечки, ми там домовляємося, коли прийде мама. Ми там з дитиною там показуємо їй такий розклад. От дивися, зараз ми там поїмо, потім ми поспимо, і ось тут ця момент крапка, істини. Так, це момент, коли прийде мама за тобою. Ну, ми намагаємося робити все можливе, але дійсно є дітки, є котрі ну, дуже це переживають. Ну, тобто тут, що може мама зробити, це бути впевнена, тому що от саме такі діти дуже відчувають, коли мама не впевнена, вона така, ну я прийду, подивлюся. І дійсно, діти ж вони дуже такі маніпулятори. Коли вони бачать, що мама там дуже-дуже переживає, і мама не готова, ось це, то це найскладніше. Треба плакати. Ніхто... Так, ну мама повинна розуміти, так, зараз там тиждень-два, це буде там, ну, дійсно, для мами серце розривається, коли вона бачить, що дитинка там плаче, діти ще такі актори, вони там ручками тягнуться, мама, не залишай мене. А ще ми рекомендуємо, щоб дитину приводила ну, в садочок, ну, цей момент адаптації, не мама, а можливо там тато або чи бабуся, тому що все ж таки з татом, ну, простіше ось цей момент. Сказати пока. А вже приходила забирати мама. Ну, це такий маленький, в нас таких фішечок є багато. Лайфхак. Так, лайфхаки ці є. Так, ми намагаємося для кожної дитини ще підібрати свої такі маленькі лайфхаки, щоб це зробити максимально так м'яко. І на завершення хотів би запитати, як підібрати собі комфортний, правильний дитячий садочок? Ну, тобто, вам? Я як тат, наприклад, Ангеліна, як мама, то майбутнє так само. Так. Як нам обрати правильний садочок? На що звертати увагу? Так, рекомендації від професіонала. Так, на мій погляд, по-перше, на що звертати увагу, це на людей, котрі працюють в садочку. Я приймаю рішення завжди, основуючись на своїй такій інтуїції і відчутті людини. Так? Коли ви приходите зараз там приватні садочки, так ви можете прийти, вам проведуть екскурсію, вам все розкажуть, там покажуть. Я дивлюся там, як спілкується людина, як вона ну виглядає, яка в неї мова. Ну також, ну тобто, це такий основний момент. Ну а взагалі, що важливо для кожної взагалі мами, важливо інше. Ми це знаємо, важливо різні речі. Ми знаємо це по своєму досвіду. Тому що деякі приходять, вони там кажуть, мені головне, щоб дитина навчилася там читати, писати. А інші приходять, кажуть, ну мені взагалі все одно, що чи він буде мені головне, щоб
він був емоційно розвинутий, щоб його там не ображали, не притискали. Ну, тому ми провели в такий освітній простір приватний, щоб він розвивався так креативно і в сучасному такому просторі. Для деяких матусь дуже важливо там харчування чи там якісь. Тобто це вже кожен вирішує для себе, тому зараз ну, на превелику радість є багато садочків. І ще хотіла сказати, що Україна наразі є країною серед європейських держав, в якій зараз максимальна кількість дитячих садочків і приватних шкіл відкривається там за останні декілька років. Mm-hmm. Тобто в нас оце приватний сектор освіти, він дуже розвивається, дуже росте. І ми такі хедлайнери зараз у Європі по такій кількості і якості, я вважаю, освіти. Ми круті взагалі в Україні. Клас. Мені подобається ваша фінальна думка. Ми круті. Ми круті. Ми ще раз дякуємо Олександрі Щербені за те, що вона сьогодні до нас прийшла. Дякуємо всім за перегляд цього відео. Сподіваємося, наш контент і надалі вас дивує. А ваша задача – бути підписаними на нас, щоб нічого не впустити. А також не забуваємо поставити вподобаєчку, написати коментар, також поширити відео між своїми друзями. А ми будемо все більше піднімати тем для того, щоб бути ще більш обізнаними. We'll be right back.